принципі, у вас є помічники, оці дві дівчинки, вони грали гру. Вони знають всі такі, як то кажуть, чіт-коди. Катя також знає. Ось, ну, сподіваюся, що гра буде у вас легко йти, оскільки правила прості. Ви вже маєте трьох учасників, які вже грали. А що саме буде у відносинах з людьми? Тобто, у вас, якщо буде потрібно правила, ви можете завжди підглянути цю карточку. Це тип гри, який ви будете відносини з людьми. Ось саме тому. Я просто буду грати трансформаційно, я буду повністю в коучингу. Ви будете собі вже по тих правилах грати. Дивіться, які тут стани. Тут є місце. Тут є місця. О, тоді давайте я сюди. Можна? Так, будь ласка. Тут же Сашка пістер. Все, я теж жду. Манчестер, дивіться, як тут, що взагалі відрізняється? Мені почати знову є три типи. Тобто є стосунки з людьми, комунікативність і є тип трансформації. Трансформацію ми будемо грати там, це більше коуч-формат, а тут відносини з людьми. Це погляд на себе, як ви відноситесь до стосунків з всіма людьми, тобто хто вас оточує. Тому що ми спілкуємось, комунікуємо кожного дня, і нам це потрібно деколи зробити, направити в кращу сторону, оскільки деколи стосунки не складаються так, як ми цього хочемо. І у вас є чудова команда. Не буду відкривати всі карти, ви потім побачите самі, яка буде мати можливість задати вам додаткові запитання. Тобто в цій грі старт і фініш відрізняються, чим буде в трансформаційній грі. Наприклад, дивіться, щоб тут стартувати, відповідно йде хаотичний підбір. Щоб ефективно розпочати гру, кожен гравець говорить сусіду зліва, на який розділ він бажає його розташувати. Тобто ви маєте попросити людину, яка у вас зліва, щоб він розташував вас на той розділ, в якому вам потрібно покращити відносини. Тобто він бере вашу фішку. Ви зараз, до речі, виберіть собі колір, поки сусід не забрав. Ось. Що проводиться далі? Далі ви просто ходите, кидаючи кубик. Першим кидає кубик той, хто присів біля поля щастя. Завжди. Тобто, нещасливчик, от хто у нас? Мар'яна. Ось, Мар'яна тоді буде кидати кубик, починати гру. Кидаючи кубик, вона буде поступово ходити по полю. Наприклад, якщо Мар'яна буде стартувати з розділу «Сім'я», вона, кидаючи кубик, ходить по тому полю, і наскільки випало клітина. Сьогодні ми граємо з вами одним кубиком. Будь ласка, один мені дайте, щоб не було порушень. Ось. Після чого, коли ви стаєте на клітинку, яка є пуста, ви витягуєте карточку з цього розділу. Кожен розділ, сім'я, кар'єра, чи щастя, чи розваги, чи життя, має свою картку, яку потрібно витягувати. Витягувати її потрібно для того, щоб зачитати запитання, яке там буде. Зауважте, там не всі карточки з запитаннями, потім побачите в процесі гри. Це така маленька інтрига. На це запитання ви даєте відповідь в голос. І третина людей, якщо не погоджуються з нею, або вони відчувають якийсь дискомфорт або брехню, не можуть сказати, ні, я не можу погодитись там. Чи виразити свою думку якось проти вашого вислову, да? Проти вашої думки. І тому, якщо третина людей з гри, тобто у вас є шестеро, якщо двоє людей кажуть, що їм не подобається, ви тягнете несподіванку. І це автомат. Якщо ви тягнете несподіванку, на ній бувають різні штуки, від дуже серйозних, від дуже простих. На це також звертайте увагу, як ви реагуєте на несподіванки, як ви реагуєте в спілкуванні, і скільки людей вас часто розуміють і не розуміють. І як ваші погляди сходяться чи не сходяться. Проводьте самі цей аналіз, бо якщо ви його проведете, ви багато чого нового для себе знайдете. Якщо ви не будете проводити, звісно, це просто пройде гра. Тому я бажаю вам гарної гри. В процесі гри правила знає одна дівчинка і Мар'янка. Анна знає і Мар'янка. Але для нього буде допомагати. Мар'янка буде стартувати першою. І давайте зараз ми подивимося, як Мар'янка запропонує поставити в той розділ, де хочеться налагодити стосунки у Сергія. Старт можливий лише з кар'єри, сім'ї або розваг. На старт. І отак Сергій так поступово до останньої фішки. Всі фішки мають бути на полі. Так, є щастя, є сім'я. Що там ще є? Кар'єра. Ну, розваги, да? Тру-ту-ту-ту-ту.
Ну, давай попробуємо. Як звати? Саша. Постав, будь ласка, мою фішку на сім'ю. О, супер. Тепер ви? Я сім'ю цього Леріня. Олександр, будь ласка, мені теж дуже треба в кар'єру. Хочеться так сильно. Поставте мені, будь ласка. Дякую. Олександр. Анна, будь ласка, не розвивай просто мою фішку. Сім'ю. Чудово, дивіться. Я рекомендую все-таки провести коротенькі знайомства, щоб кожен представився буквально 30 секунд. Не довше. Для того, щоб це було радіо ефект. Можете почати з, ну, з парка, можете почати з цього парка, можете з Сергія, можете з Гарбу Єдро. Тепер ми будемо грати з вами. Сьогодні ми з вами граємо тип гри, який називається трансформація. Цей тип гри, він сприймається мною дуже просто. Оскільки багато різних духовних практик, багато різних направлень на виявлення якоїсь ізюминки вирішення вашого запитання, тобто воно інколи людьми сприймається досить таки агресивно чомусь. Ось, і ми з психологами трошки заморочились, як вже говорив на презентації, і прийняли рішення зробити це в тій ігровій формі, до якої звикли ми дітьми. Ми, от, будучи дітьми, любили грати в які ігри. Грайте. Квача, скакалка, класики. Класики. М'ячка кидати, слова вгадувати. Футбол. Футбол. Козаки-розбойники, дочки матері. Різноманітного характеру ігри. Тобто ми звикли, що ігри – це круто, приємно, і вони також приносили якусь своєрідну користь. В більшості випадків виходить так, що хтось немає настягнути. Кажете, там, як мені там, правильно відноситись там, до грошей, чи як мені правильно заробляти гроші, як мені правильно побудувати відносини сім'ї, що в мене, які деталі мені покращити в самі сім'ї, так? Чи в стосунках з людьми, як стати кращим в цьому випадку. Тобто відповідь там, чи мені зробити там крок вправо чи вліво, вона не буде таке прокачана, наскільки. Я б ставити питання, коли я не роздоріжжю, я не розумію, далі робити чи змію? Ви собі запишіть, оскільки всі питання, які ви зараз пишете, вони залишаються біля вас. Тобто ви собі записали і перевертаєте листок, щоб ніхто його не бачив, тому що це ваш запит і ваші запитання. Ми просто будемо продовжувати гру. Якщо у вас виникне проблема з побудовою запиту, я можу підійти до вас. Кар'єра, розваги і сім'я. Тому зараз, я думаю, хвилинки часу буде достатньо, щоб ви собі записали ваш запит у відкритій формі. Ви собі запишіть ще приблизно, так? Я підійду і розберу з вами. Це важливий кар'єра, але річ в тому, що я можу будувати кар'єру з членами своєї сім'ї, або поза сім'єю, або паралельно і там, і там. І мене тому, розумієте, якщо з членами сім'ї, то воно ніби як перетинається з стосунками в сім'ї. Добре, ці стосунки, я розумію. Саме стосунки. Добре, якщо там немає грошей, то я зразу прямо запитання, тоді просто сім'я. Є прив'язка до грошей. Тоді вам потрібно просто зараз подумати, а насправді, якщо це є прив'язка до грошей, прийняти рішення, чи все-таки буде сім'ю, чи кар'єру, стартувати звідти.
Наскільки гроші є більшими за стосунками в цьому вашому законі? Ну, якщо в мене кар'єра з членами моєї сім'ї безпосередньо. В будь-якому випадку, знаєте, коли у вас є? Чому розваги без планування часто виходять більш приємними та драйвовими? Тому що ти нічого не очікуєш від них. Круто. Чого нема? Ви спитали, так? Треба тягнути з кар'єри. А з кар'єри? О. Дякую. Яке місце у вашому житті займають матеріальні цінності? Опишіть першу думку, яка прийшла в голову. В принципі, я на одній хвилі з Мар'яною. Я думаю, що матеріальні цінності важливі, але в принципі без них можливо обійтись. Але це залежить від людини, що вона там собі задумала під матеріальними цінностями. Для когось це гроші там, і будинок. Не знаю, ну, для мене матеріальні цінності якби теж не на першому місці, але без них зараз важко прожити в сучасному житті. Все треба купувати. Так, ми ж не тут не прийшли до кожного, а просто ти говориш щиро, це відверто, це твоя думка і це саме приємно. Правильно? Круто. Перейти у поле життя. Супер. Менеджер дослідник соціокультурної діяльності. Ну, це практично, так. Ну, це я краю мистецтв закінчила, і так от, і тут так. Знайшли себе. Скажіть, будь ласка, ще раз ім'я, я запишу. Звідка, на Світлана. Скажімо, мене завжди вчиняється виключно на щось. Музики дуже відвайдуже, і це важливо. Я Олександра, я тут мені. І основне моє хобі – зацікавлення все-таки маркетинг. Крім того, є психолог. Мене звати Аня. І я дуже рада, що я попала на цю роль. Тому що я вже бачу, що я по ходу познайомлюся з цікавими людьми. В чому річ? Ну, в даний момент я мама. В затягнувшомося декреті. В минулому я магістр прикладної математики і начальник відділу реклами і маркетингу. Ви кажете, що у вас зараз акцент на те, щоб ну, зробити гроші, так? Більше. Я вірю. Яким мають бути чоловік, жінка, діти, щоб сім'я була щасливою? Обґрунтуйте відповідь. Я люблю різноманіття, люблю сюрпризи, люблю життя і всіх його проявів. Тому я за різноманіття. Вірите? Да. Все. Супер. Уявіть, що вам доручили організувати святкування Нового року. Як вам роль організатора святкування? Ну, не знаю, насправді Діда Мороза Снігурочку ніколи не замовляв. І ми подивимося, як процес все відбувається, далі розігріємося і будемо їхати вперед. Я поставив на несення чи не? Ага. Ви більш можете дозволити собі та своїй сім'ї багато бажано. Що можна було сказати? Ви успішні можете дозволити собі та своїй сім'ї багато бажано. Як не розпестити цим своїх дітей? Мої
треба дати, як не розпустити цим своїх дітей, так? Вчити дитину заробляти гроші, розуміти, звідки вони беруться, звідки береться достаток. Тобто, що йому не розходиться в цих грошах, щоб він спокійно міг заробляти гроші, але не концентруючись на цьому дуже увагу свою. Ну і, мабуть, якісь спорти зацікавлення дитину вести. Щоб дитину... Зацікавлення отримання грошей чи спорту? Зацікавлення там вивчення китайської мови, а дитина розуміла, що маючи гроші, можна займатися чим хочеш. Тягну карточку. Лягайте спати. І буде вам щастя, так? І тому щастя. Прикольно. Тут не поспориш. Помічний рецепт. Ой, я теж допала щастя. Але ви щастя заразне. Так, ой! Все вийде ще краще. Точно, ура! Супер! Картка з поля розваги. О, я так люблю розваги, якраз то, що треба. Продемонструйте ваше вміння фліртувати, вибравши одного з учасників гри. Якщо ні, тягніть несподіванку. Ну, з фліртом в мене все дуже легко і просто. Мій чоловік може вам підтвердити. Так, я не використовую ще все, що можна використовувати під столом. Тому, я думаю, на тому ми завершимо. Ви всі вірите, правда? Все. Я буду це тримати в руках. Це була тільки карточка. Ми всі повіримо. Налийте мені водички. Прикольно. Приведіть по щастя. Ура! Супер. Бачите, що фліт робить? Зразу в щастя. Любов на вашому шляху. Перейдіть поле щастя. Супер. Що зараз всі перейдуть? Ви помітили, що ваш друг занадто часто приходить до вас у гості, і це вам трохи заважає. Як ви скажете йому про це? Ну, дивлячись, який друг. Можна там понамікати, я трохи зайнята, можеш прийти пізніше. Ми нема дому. Так. А я бачу, як ти заходиш. Сказати, що ви вже зачасто до мене приходите, це образить його. Краще подружка приходить, ти до мене часто ходиш, де звідси. Я ж кажу, це залежить, який друг може зрозуміти це, а може і ні. Ви пропустили заплановане на розпин, як відчуваєте? Щастя вже виходить, немає життя? Щастя. Це запитання, воно, в принципі, в кожного може бути своя точка зору. Якщо хтось має свій інший погляд, то ви можете сказати. Тобто воно досить таке просте, якщо збоку дивитись. Ну, якщо внутрішнє для себе, то воно може нести багато таких якорців. Погоджуєтесь відповіддю чи ні? Так. На одну. А що там у вас зразу? От тут ви стартуєте, сюди ходите. На одну. Що там пише? Я не можу прочитати, там далеко. Перейдіть у розділ «Сім'я». Будь ласка, переходьте в розділ «Сім'я» на старт. Важливо, фіксуйте ваші кроки, тому що у вас буде гра часто перекидати. Ні, так, все добре. Мрії живуть всередині вас. Так, це правда. Не живуть. Один. Тік. Так, життя.
Може, знову різноманітність. Яким ви бачите життя мешканців вашої країни через 50 років? Хочете жити так? Хочу. Я бачу все буде дуже позитивно. Я взагалі за позитивний розвиток подій. Я бачу, як зараз люди розвиваються, як людей цікавляться різними методами покращення себе в першу чергу. І я знаю, що мені обіцяє мій чоловік, я знаю, що це буде класно. Хочу так жити. Я подарунок вас, який почнемо давати, давайте певну суму грошей. Щодо заперечень зворотнього зв'язку. Все? Ну, не знаю, я просто не хотіла якось так уточнити. Мені чомусь здається, що коли ти даруєш якісь гроші, незалежно там. Ну так, бо я, знаєш, він хоче якісь мати кошти, щоб мати пасивний дохід, і, знаєш, він хоче мандрувати. І от у мене немає такої дуже. Я могла просто його запитатися, що тобі важливіше. Але просто один раз він мав певну суму велику, і він її так десь розпустив. Ну, це якби десь мене наштовхує на те, що з ним не треба так поводитися, що він може другий раз так зробити. Бо йому вже була сума велика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це просто зразу фіксує. Зразу тут є ще на воду. Ні, просто на старт. Ла-ла-ла. З ким з близьких людей вам найкомфортніше спілкуватись? Чому? Близьких це рідних чи близьких це просто як друзі? Ні, просто близьких. Я не думаю, що це близьких. З ким з близьких людей вам правда найкомфортніше спілкуватись? З собою не приймаєш. Ні, що з собою? Давай з рідних почнемо. Але чи не комфортніше? Давайте. Якщо вам доведеться публічно виступити перед тисячною аудиторією, якими будуть ваші відчуття? Поясніть чому? О, це круто. На арена Львів. О, уявляй, арена Львів. 32 тисячі. О, 32 тисячі. Всі зібрались і кричать: Аня, Аня. І ти... Ну, які відчуття? Давайте, ми арена Львів. Аня. Ситуації, в якій ми знаходимося зараз, ну, дуже багато людей, не кожен зрозуміє те, що ти говориш. Ні, це ми прийшли, ми всі тебе любимо, всі хочемо. Якщо ми будемо скандувати, це буде емоційне піднесення. Все одно, що ти скажеш, одно, що ти усміхаєш. Мені краще. Я буду дуже щаслива, що не так багато людей, які вдавлюються. Але мені ще треба щось тягнути. Звісно. Будь ласка, карточку життя, їх найбільше. Вони зніжені таким космосом ніжним. Уявіть ситуацію. У стосунках ваша кохана людина прагне різноманіття. Як ви на це відреагуєте? Ой, на то вона кохана людина, щоб її кохати, розуміти і сприймати все різноманіття, що вона хоче, в межах розуму. Так що я на це відреагую в межах розуму. А що ви маєте на увазі в межах розуміння? Якщо воно буде спігатися з моїм бажанням різноманіття, то без питань. Ну, якщо це щось, що не вкладається просто в моїй голові, то я навряд чи зможу так переступити через себе. Mm-hmm. Дуже легко все вдалося. Дуже легко. 4. 6. Супродом. 4, 5. І запишіть, будь ласка, чи завжди я уважний? Запитання, яке... Ні, я вже відповіді знаю на два ваші. Вам можливо записати, тому що кожна фраза, яку ви записуєте, вона для вас, не для мене. Пропустимо. Ваша заробітна... Ні, припустимо. Ваша заробітна плата – це 100%. Щомісяця можете відкладати по 10%. За рік збережете 120%. І місячної зарплати. І у вас є така звичка? Була така звичка до падіння долара. Була така звичка. Не кожен місяць. Ні, цю звичку жінка приходила раз в півроку, ну, вона не знала, що вона просто казала, що мені щось треба. І в мене це 10% заначка літочка. А зараз вона відсутня. Щастя. Ви людина, яку неможливо не помітити. Ну це правда, я це знаю. Круто.
для мене прийти позову. Що додати? Так. Не можемо сказати. Що починаємо сказати, що я вважаю? Ні. Бути щасливим. Це вже положити всього. Чи з'явилися у вас впродовж гри нові цілі, ідеї, які саме? Ну, цілі, ідеї в мене з'явилися, але от я коли відповідаю на це питання, я собі відповідала, думала, що я скажу. Вони в мене з'явилися саме по тому запиту, який я робила. І я не знаю, що я змісту звучила на загал. Ні. Тоді, ну, інкогніто нехай буде, добре? Окей, тоді що? Дивіться, є 5 хвилин для того, щоб подивитись на листок, проаналізувати собі щось, якщо ви бажаєте це зробити. Хто вже проаналізував, хто може хоче це зробити вдома. Ну, карточок просто у вас вже не буде. Ви собі можете сфотографувати, як вам зручніше. Можете зараз 5 хвилин собі подивитись, проаналізувати, записати там якісь можливі інсайтики, можливо, якісь стежинки, далі наступно. Кожна людина, скільки не грає ігор, кожного все індивідуально, кожного все побудовано по своїй структурі, в своє життя. І дуже приємно дивитися, коли люди інколи гнучко реагують на коментарі інших людей і сприймають їх м'яко. А це в суспільстві, як знаєте, тих людей, які мало розвиваються, саморозвитку присвячують себе, вони говорять, що вони все знають, тобто, і я розумію, наскільки це є такою своєрідною помилкою, оскільки також колись так думав і тільки деградував цей момент. Тому приємно, що ви відаєте ігри такого плану, приємно, що ви розвиваєтесь і взагалі приємно, що ви прийшли на аніму. Дякую вам, давайте ми собі гарні поплески. Дякую.